Зовсім нещодавно я був у місті Луцьк, де презентував свою книгу. У даному випадку це були фрукти проти овочів. Але ем, коли я потрапляю до якогось міста, в якому ніколи не був, найцікавіша місцина у місті для мене це місцевий музей. Ідеально, щоб він був природничий чи ж краєзнавчий і з відділом природи бажано. Ну і сьогодні якраз із цієї нагоди, оскільки мені вдалося відвідати Волинський краєзнавчий музей. Я зроблю невеликий огляд цієї установи, звісно, з усіма поправками щодо часу, під час якого я відвідував цей музей. Е, насправді це повернення однієї з найдавніших рубрик на каналі Довкола Ботаніка. Ну тому давайте зануримось у неї. Важливий момент все, що вказане в цьому відео, є лише моєю особистою точкою зору. Я не претендую ні на яку роль експерта в музейній справі. Просто музеї це та річ, яка мені подобається. Я дуже хочу, щоб люди туди ходили і звертали увагу на найдрібніші деталі у експозиціях. Фактично був великий шанс, що ми таки в цей музей не потрапимо, і мова тут навіть не в можливих повітряних тривогах. Справа в тому, коли ми смикнули за ручку дверей, то вона не дуже рухалася і складалося враження, що музей не працює. Я навіть уже у розпачі почав займатися звичною для себе справою повзати по асфальту та фотографувати лишайники, які там виросли. Але згодом двері магічним чином відчинилися. Із них вийшов охоронець і сказав, що треба просто смикати сильніше. Тому можете врахувати цей важливий факт, якщо заплануєте відвідування Волинського краєзнавчого музею. Для початку вам потрібно зайнятися трішки спортом. I'm stronger. I'm smarter, I'm better, I am better! Квитки мають дуже демократичну ціну 40 гривень звичайний та 20 гривень пільговий. І найприємніше, що їх можна купити онлайн. Це опція, якої бракує багатьом музеям, зокрема тому, в якому працюю я. Тому щира повага за таку зручність. Але прийшовши до музею, ми про цю опцію не знали. І зрештою на касі була проблема, тому ми купили низку симпатичних штук. Свищик у формі луцького замку, який був відданий племіннику, значок та тематичний магніт. Свищик я вже відібрати не зможу, але от останні дві речі можуть стати вашими. Вкажіть у коментарях експонат Волинського краєзнавчого, який сподобався вам найбільше. Через тиждень після виходу відео я випадковим чином оберу двох людей, які отримають ці артефакти. До слова, краму в музейній крамниці не дуже багато. Оскільки я зрозумів, окремого приміщення з сувенірами немає, є лише можливість придбати могутні музейні артефакти на касі. Але така можливість є і це радує. Волинський краєзнавчий музей головний музей Волинської області, найбільший і найдавніший з нині діючих музеїв в Волині, відкритий 16 червня 1929 року у місті Луцьку, як Волинський музей. Нині Волинський краєзнавчий музей має в своєму складі ще 5 діючих музеїв. На 1 січня 2020 року фонди Волинського краєзнавчого музею налічували 165 тисяч 871 музейний предмет основного фонду, які репрезентують природу, історію, етнографію, мистецтво Волинського краю. Допоміжний фонд музею нараховував 150 тисяч 881 предмет. Музей має багату колекцію природничо-наукових матеріалів, колекції геологічних зразків, рослин, тварин. У колекції є гербарій рослин. Він налічує більше трьох тисяч гербарних аркушів. Це зразки, які зібрані на Волині в 30-х роках ХХ століття польським ботаніком Стефаном Мацко. У музею чудовий сайт, де можна дізнатися про актуальні події в музеї, екскурсії, заходи, зміни, графіків роботи та всіляке таке. Окрім того, там є можливість переглянути низку оцифрованих експонатів та цілі експозиції. Для цього існує 3D-тур. Ну а якщо ви любите поскладати пазли, то це також можна зробити онлайн. За сайт Волинського музею 5 луцьких замків із п'яти, браво! І тому пора вже якось дослідити його простір. Тому почнемо із відділу природи. Чого точно не відняти волинського краєзнавчого, це відчуття активної роботи, яка тут ведеться. Музей не застиг у часі. Попри те, що низка елементів експозиції потребують свого оновлення, але відразу при вході видно нову експозицію, всілякі тематичні плакати, які явно відображають роботу за аудиторією. Це капець як важливо. Відділ природи починається із досліджень питань клімату Волинської області та різноманітних факторів, які на нього впливають. Ну і ще тут можна надихнутися ідеєю для принта на футболці, поцупивши з вітрини напис, де є чисте повітря, там життя. У такій футболці ідеально відстоювати права на відкрите вікно в маршрутці під час спеки. У відділі природи значна увага приділена фенології, тому як природа виглядає в різні пори року. У досить таки мініатюрній діарамі зимового лісу, можна поспостерігати за дуже акуратно зробленими реалістичними деревами, що прикидані білим снігом. Попри невеликий розмір задників, вони працюють. Тому, хоч використано обмежену кількість елементів, вони створюють невеликий портал у зимовий ліс. Якщо закачати собі в плейлист звук репіння снігу, то я впевнений, що перед цією діарамою можна стояти 10 годин поспіль. Скам'яніле дерево з неогену, яке було знайдене у камінь Каширському районі, лежить у найближчій доступності до відвідувача. Гігантська скам'янілість просто біля вас. Це не може не вражати, це просто шикарно. Цей зразок потряснішим могла б зробити хіба що вказівка, що неоген тривав з 23 до 2,5 мільйонів років. Але й без цієї деталі мені всього вистачало для того, щоб пафосно вигуляти свій словниковий запас, сказавши фразу Ого, який. Крутяк, я дуже радий, що вам подобається. Зимова вітрина оповідає нам про життя тих часів, коли збувається передбачення дому старків. Експонати птахів, які длубають замерзлі плоди рослин на гілках, та фотографії савців у снігу виглядають норм. Хоча з птахами, як на мене, переборщили. Вони круті, але хотілося б, щоб вітрину нашпигували іншими представниками живого світу. Осінній діарамі все як треба. Вона просякнута декадансом, деградацією хлорофіль. Утворення молистках замість хлоропластів, геронтопластів це все те, за що ми любимо осінь. І воно все застигло у часі у межах невеликого порталу, просто в центрі Луцька. Оскільки всередині музею не йшов дощ, в якому я міг би сховати свої сльози, тому довелося шукати розраду у вітрині, яка оповідала про весну. Окрім птахів, у ній можна було побачити і вербу, і навіть конвалію. Конвалія травнева або ж конвалярія Маяліс. Є завсідницею дубово-соснових, дубових та заплавних лісів, у тіні яких вона часто формує густий покрив завдяки вегетативному розмноженню. Рослина буквально нашпигована хімікатами, серед яких є 38 серцевих глікозидів. Всі разом вони роблять з конвалії досить таки токсичну красу. Всі частини конвалярія маяліс отруйні, а особливо небезпечними є червоні плоди, які можуть видаватися привабливими до поїдання. Запах конвалії збиває з ніг багатьох шанувальників вишуканих ароматів. 1956 року. Компанія Dior та її парфумер Едмонд Рудницька випускають на ринок Diorissimo парфуми, які імітували запах конвалії. Це була нелегка робота, адже з квіток рослини неможливо отримати ефірні олії. Проте управління в хімічній лабораторії дали свої плоди, і Діорісімо продовжує понині входити до переліків найкращих ароматів усіх часів. Mm, конвалія. Дуже класно, що в весняній вітрині представлені також гриби, зморшок та строчок. Вони розташовані поряд, можна стояти й думати над питаннями сумнівної їстівності строчка, попри слово, ескулента або ж їстівний у його назві. А можна просто брати та й шукати 10 відмінностей у будові плодових тіл цих двох видів. Це заняття на вечір точно цікавіше, ніж останні кілька серіалів від Марвел. А потім ми помітили милий та лаконічний текстовий квест волинському краєзнавчому. Дуже класно. Лежить просто в експозиції кольоровий друк, два типи завдань, які виконуються у різних частинах експозиції. Поряд стоять ручки, все продумане для відвідувача. Волинський краєзнавчий не Гріфіндор, але за цей квест я б точно дав йому кілька додаткових балів. Літня діорама теж крута і дискусійна для мене. Я не люблю використання пластмаси й подібних матеріалів для імітування частин рослин. Як на мене, цей елемент повністю вбиває низку діорам у багатьох всесвітньо відомих музеях. У віденському природничому це взагалі хоч бери та плач, а потім кричи, ганьба. Не знаю, якими чіткодами користувалися творці цієї діорами, але у Берези тут шикарні листки, виглядають дуже органічно. І з своєю близькозорістю я розпізнав матеріал лише коли. В'їхав носом у скло вітрини. А для любителів шукати великодні яйця у фільмах у музеї теж можна пошукати непомітні деталі та відсилки. Наприклад, ось це гніздо відсилає саме до яєць. Музейна метаіронія, Куди ж без неї? Літня вітрина нагадує вітрину магазину, адже тут акцент на фруктах, овочах, злакових культурах та грибах. Тому, не пообідавши, не можна ходити не лише в магазин, а й в Волинський краєзнавчий музей. У осінній вітрині теж фрукти на своєму місці, але й без тварин тут не обійшлось. Тут же савці виграли конкуренцію птахів та перебирають усю увагу на себе. Ці еволюційні вискочки довго сиділи в тіні динозаврів у Мезозої, тому вирішили потіснити пташиних динозаврів, хоча б у цій вітрині. Я тут, щоб пити молоко і стати найкрутішим вітрині, як бачите, молоко я вже допив. Весняна діорама завершує цикл діорам. Насправді гарна концептуальна ідея змоделювати одну і ту ж ділянку лісу, але в різні пори року. Це прекрасний задум, який втілити не так легко, як може видатися. Але чудову реалізацію цієї ідеї можна побачити саме тут, у Волинському краєзнавчому. Для фанатів Аквамена та ехтіології в музеї є рибна діарама. Ляш, в'юн, Йорш, Короб, Карась та Судак влаштували тут епічну німу вечірку в заростях невідомого мені представника роду Цератофілюм. На відміну від визначення цієї рослини, риб можна розглядати без гадання на картах таро чи геоботанічній карті України. Згори є лаконічна, інтуїтивно зрозуміла для цього схема. Тут можна побачити вугра річкового або ж вугра європейського ангвіла ангвіла Зустрічається він здебільшого в річках, віддає перевагу водоймах з густою рослинністю. У молодих особин яскраво виражений негативний реотаксис. Потрапивши з моря до річки, риби завжди йдуть проти течії. Оскільки вугор може дихати шкірою, спостерігали випадки, коли риби переповзали на досить значні відстані вологою травою з однієї водойми до іншої. Для нересту риби виходять. У море та здійснюють міграцію довжиною у кілька тисяч кілометрів. Риби рухаються на великих глибинах, при цьому змінюється їх зовнішній вигляд, збільшуються очі, забарвлення стає чорним, демінералізується скелет. Відкладання ікри відбувається взагалі у саргасовому морі на глибині до тисячі метрів. Амурбілий, ктенофарінгодон і Дела належать до групи так званих потамодромних риб. Тобто це риби, які мігрують на нерест в межах прісних вод. Із річок До озера або навпаки. Батьківщина Білого Амура Східна Азія, завезений він в Україну в 1953 році. Тоді ж почали працювати із акліматизації цієї тварини. Тепер її можна зустріти у багатьох водоймах всієї України. Поструг Райдужний або Форель Райдужна, Онкорінхус Мікіс, Вид лососових риб, батьківщиною якої є західна частина північної Америки від півдня Аляски до каліфорнійського узбережжя. В Україну її вперше було завезено в кінці 19-го. Століття, а з середини 20-го століття його вже систематично розводять. Товстолобик білий гіпофтальміхтус молітрікс, поширений переважно в басейні річки Амур, та останнім часом розповсюдився по великих річках Європи та Малої Азії через пристрасть до поїдання водоростей в великих кількостях, товстолобика називають річковою коровою. Що ж від кіберцькування навіть у прісних водоймах не сховаєшся. Ні. Також, якщо у вас є інді група і ви шукаєте зображення для обкладинки свого концептуального альбому, саме час попрямувати у Волинський краєзнавчий музей. Ось вона. Також у музеї є цікаве рішення з використанням підсвітки фотографій зсередини. Але фотографії в музеях мають одну неприємну річ, швидко вицвітають, тому нині ці фото виглядають дещо психоделічно, але водночас і атмосферно. Хто б що не казав? Мене дуже потішив цей невеликий стенд з молюсками. На ньому представлені найповідають. Ширеніші види Волині, і це дуже важливо мати змогу порівнювати свої спостереження із визначеннями, які зробив професійний науковець. Для цього здається, музеї існують. У діарамі можна зацінити шикарне гніздо Ремеза, саме того птаха, який очевидно мріяв про кар'єру боксера. Гніздо Ремес будує у вигляді боксерських рукавичок з бічним входом у вигляді трубки. Гніздо будують разом самиця та самець пуху тополі та очерету. На будівництво загалом витрачається близько 3-4 тижнів. Діорама озера Світязь просто шикарнюча. У ній немає скла і це дуже небезпечно. Мені невідома статистика, скільки осіб тут скинули свій одяг і побігли на зустріч плюс коту хвиль цієї водойми. Чи може і скупатися, купатись чи не купатись? У Волинськ. Кому краєзнавчому можна зайнятися осокоспогляданням. Більше не треба йти на найближче болото. Підходиш до вітрини, розглядаєш об'ємно засушену рослину, осоку жовту. Зручно. Калюжниця болотна, кальта палюстріс, містить кілька активних речовин, з яких найважливішими з токсикологічної точки зору є протоанемонін. Велика кількість з'їдених рослин може викликати судому, печіння в горлі, блювоту, криваву діарею, запаморочення та непритомність. Осока заяча, карекс. Поріна вид рослин родини осокових поширений у північно-західній Африці, Європі, Азії, Заході, Канади і США. Коротше, рослин у цьому музеї багатенько. Є об'ємні експонати, які просто моє золоце, а є, просто засушені зразки. Вони теж моє золоце, але в 2D-форматі. Багато зразків рослин потребують реставрації та оновлення, але з ними постійно так у всіх музеях. Це не камінь у виставці геології. Поклав на кілька мільйонів років і він собі пролежить. Тендітні квіточки потребують постійного догляду. Абсолютна краса, ось представники різних типів ґрунтів наочно великих розрізах. ґрунт. Знавству несправедливо мало уваги приділяється під час вивчення природничих наук. Компенсувати цю несправедливість можна в Волинському краєзнавчому. Хто ж відмовиться від селфі із сірими підзолистими ґрунтами? Ну хто? Я особисто не знаю таких безсердечних людей. Низка експонатів рослин виглядає чудово, ряд потребують фарбування. Однак в Україні не так багато людей вміють працювати з сухими рослинами. І ще менше установ можуть дозволити мати собі таких фахівців у штаті. Знову ж таки. Я не кидаю камінь у чужий город абсолютно ні. Просто це нагальна проблема багатьох музеї. Пояснення, чому у багатьох природничих та краєзнавчих музеях рослин немає від слова взагалі. Я загалом за ті музеї, де рослини, попри все, є. Значна увага в експозиції приділена сільськогосподарським рослинам. і Це звісно, чудовий акцент. Ми маємо знати життєвий цикл Локшини і розрізняти пшеницю, з якої вона еволюціонує. Ще одна зимова діарама, а ще один шедевр. Чи то через те, що луць знаходиться на півночі, чи то через використання природних матеріалів, ця композиція викликає максимальне захоплення. Оцей потічок сталою водою, здається, буквально транслює покази термометра на вулиці. Ефект присутності присутності біля чудово зробленої діорами. Ще трішки рослин. Творці музею явно обирали ті, які ліпше сохнуть і не потребують всіляких витребеньок для перетворення їх на експонати. Тому Тут є явний ухил, у бік злаків, осок. З іншого боку, ці дві родини об'єктивно дуже класні і незаслужено, мало популяризуються. Якщо для когось візит в музей перетворить те, що багато хто в побуті називає просто трава, на 25-30 видів різних рослин, які людина зможе розрізняти, це ж буде просто феноменально. Зізнаюся, в музеях у мене є фетиш. я люблю там сидіти на підлозі, дивитись на експозицію з тієї точки зору, на якій ти часто розташаєш. Шований вдома, це найвище задоволення, яке тільки можливе в такій просвітницькій установі, на мою суб'єктивну думку, звісно. І коли я побачив цей килимок із заготовленими пазлами, десь на одного фаната волинського краєзнавчого стало більше. Додайте мене в цей перелік. Будь ласка, це не дуже вдала ідея, як на мене. Яка ботанічна експозиція без спилів дерев? Правильно, ніяка. І в цьому музеї цими дисками не для метання та косплеями на пакмена приділено досить таки багато уваги. Ось тут ми бачимо дендрохронологічну провокацію Волинського краєзнавчого, коли підпис говорить, що це спил 165-річної сосни, складно втриматися та не спробувати перевірити цей факт вручну. Що можна сказати про вітрину з сосновим лісом? Ну тут є класна схема його будови, чудові. Лишайники, трішки втомлені представники покрито насінних. А ці плауни, здається, тепер сняться мені в нічних жахах. Ситуацію рятують гриби, їх багато. Вони стоять собі в рядочок та змушують жалкувати про те, що пішов музей без кошика. Ну а це офіційно найнеочікуваніше представлення мухомора в музейній експозиції, як то кажуть, Ева. My English is so perfect. Очевидно, був оголошений бойкот парасолькам та капелюхам, але тим цей експонат і приковує до себе увагу. Інакше чому я стояв біля нього 25 хвилин. До речі, точно та ж сама ситуація з дубовими лісами, рослини-середнячки, чудові гриби, але, на щастя, немає плаунів. І є просто суперзірка вітрини. Брусниця. Вона, напевно, саме той експонат, який, на мою глибоко суб'єктивну думку, тут найкращий з-поміж усіх рослин. Брусниця багаторічний вічно-зелений кущик родини брусничних. Брусниця є харчовою, медоносною, лікарською та декоративною рослиною. ґрунт, який необхідний для брусниці, точно такий самий, як для лохини. Легкий та кислий, тож на присадибних ділянках, її часто садять біля кущів лохини. А це куточок для розваг батьків, доки діти уважно обстежують експозицію. У Волинському краєзнавчому добряче заморочились з інфографікою, тому якщо збираєтесь по гриби, усі місця слід попередньо звірити з цією картою, інакше який це науково обґрунтований підхід. Окремо тут представлені гриби, споживати, які рекомендуються усім російським окупантам для успішного переміщення на вигідніші рубежі у якесь абстрактне пекло. Ось же вони зліва направо, шуга, Джей Хоуп, Чі Мін, Віта, чонгук. Ой, ні, все ж здається, це строчок, лисичка, боровик чортів, свинушка гірчак та мухомор. Чортів боровик, як я міг так помилитися? У Волинському краєзнавчому є навіть схеми для заманювання в лону своєї експозиції дієтологів. Будьте обережні! Наочний приклад того, що діарама, яка показує культурні ландшафти, а не міфологізовані неіснуючі ділянки дикої природи, може бути гарною. Музей також не приховує інформацію та навіть показує розташування промислових запасів на території області. І ні, це не відділи сільпо чи магазини мережі 24 на 7. Ось такий плакат з девізом збережемо здоров'я на фоні Келиха Мартіні виглядає дуже загадково. Джеймс Бонд явно тямить у лікарських рослинах, які виводять радіонукліди. Салют! Також тут на чисту воду вивели якусь екологічну змову і показали ієрархію таємного уряду людства. Тетерук Євразійський Тетрао Тетрікс раніше Лірурус Тетрікс поширений у лісовій і лісостеповій смугах Європи та Азії. На початку 19 століття вони траплялися в Україні значно ширше, але у результаті полювання були багато де винищені. У коридорі музею також представлена колекція рогів та черепів. Деякі з них належали родині Радзивілів, яка здобула їх у 20-30-х роках минулого століття. Якщо у вас в животі пурхають метелики, то саме у Волинському краєзнавчому можна прийти і визначити їх до виду. Як і у випадку з молюсками, чудова добірка місцевої фауни лускокрилих компактна та наочна. Однак в експозиції речі, які варто вже й прибрати, ця вітрина чекає на свого героя, наче готам свого Бетмена. Якщо раптом ви стали багато про себе думати та вірити в себе, просто станьте біля цієї вітрини, цей гордий погляд сови, та що там навіть горобця здатні демотивувати кого завгодно. Тхір лісовий мустела Путоріус веде переважно нічний спосіб життя, особливо активний у місячні весняні ночі. Ні, просто в місячні ночі на полювання переміщується великими стрибками, обстежуючи різні схованки. За одну ніч він може подолати 5-10 кілометрів, може лазити по деревах, добре плаває. При переслідуванні вводить в дію пахучі залози, виділення яких мають неприємний запах. Куниця кам'яна або куна хатня або білодушка, Мартес Фоїна є найпоширенішим видом куниці в Європі, єдиним видом куниць, який формує стійкі синантропні угруповання. Як більшість куниць, кам'яні куниці ведуть одиночний спосіб життя і поза шлюбним періодом уникають контактів зі своїми родичами. У кожної особини є територія, яку вона маркує спеціальним секретом і захищає від інших кам'яних куниць своєї статі. Площа такої території може коливатися, але за. Алом це діапазон від 12 до 210 гектарів. А тут, здається, лисиці після чергового відключення електрики та падіння інтернету вийшли займатися традиційним моїм заняттям у таких випадках торкатися трави. Цікаво довкола водна діарама, однак страждає без промальованих задників та імітації води. Ну і складається враження, що ця звірюга не надто любить ботаніку, і тому добряче потрощила тут усю водну рослинність. Лунь очеретяний, Ціркус ірогінозус або лунь болотяний, хижий птах родини яструбові в Україні. Це найпоширеніший із усіх видів лунів, заселяє обширні заболочені простори з розвиненою наводною рослинністю і зарослі водойми. Надає перевагу густим заростям очерету, що трішки було проспойлерено у його назві. Лиска звичайна фуліка Атра невеликий водоплавний птах, родини пастушкових. Самця можна відрізнити від самки тільки за характерним глухуватим криком. Якщо в лісі чуєте звук, що хтось відкриває пляшку шампанського, то це або хтось у лісі відкриває пляшку шампанського, або це самець показує, як він може робити своїм ротом. Чапля сіра Арде Цінереа істота, яка нібито не дуже дбає про свою поставу, і літає із шиї, яка вигнутає сподібно. Головний раціон чапель риба, проте не нехтують вони іншими водними істотами. Чаплі нерухомо вичікують здобич, а потім різким рухом хапають її і витягують із води. Одна з версій говорить про те, що точно так само полювали у свій час спинозаври. Бугай водяний, ботавру стеларіс, птах з родини чапливих. Гніздяться у плавнях, на болотах, у заростях очерету, де весною на початку літа чути своєрідне бухкання самців, схоже на бика. Воно утворюється при стискання повітря у волі птаха. Це бухкання є шлюбним покликом для самки, а, а також територіальною ознакою. Чепура велика або чапля велика біла ардеа альба великий водно птах. Родини чапливих поширений у теплих помірних та тропічних широтах, як західної, так і східної півкулі. Тривалість життя в диких умовах в середньому становить приблизно 15 років. У неволі відзначені випадки, коли вони жили 22 роки. Пірни коза велика або норець великий. Подіцепс крістатус заселяє ставки і озера по всій Євразії, окрім найпівнічніших областей Австралії та Нової Зеландії. Трапляється місцями в Африці. В Україні гніздиться на всій території, крім гір у Європі, на свої місця. Гніздувань птахи прилітають в середині березня-квітні. Шлюбні ігри пірне коз великих відбуваються на воді, і є дуже незвичайними та ритуалізованими завдяки чіткій послідовності поз, які синхронно демонструють птахи. Вони пливуть одне до одного, пір'я комірця розпушене, птахи трясуть головами і спливаються у притул. Потім вони стають вертикально, тримаючи в дзьобі пучки водних рослин і пропонують один одному їх як подарунок. Пірникози будують плавучі гнізди. З до до шістдесяти сантиметрів в діаметрі, до 80 сантиметрів завишки, куди відкладають 3-4 чисто білих яйця. Вони є дуже дбайливими батьками, але через середовище вони є не дуже охайними батьками. Так ці яйця згодом із чисто білого кольору стають буруватого кольору, бо поряд з гнилі рослини. Якщо коротко, там жесть. Не птахами єдиними, трішки земноводних, у колбах тут є, ну й без вужа у бойовій позі не обійтися. Також можна подивитися на гадюку, черепаху та іншу холоднокровну рептилійну братію. Пугач палеарктичний або пугач звичайний, бубо бубо. Один з 13 видів роду єдиний вид роду в фауні України. Це одна з найбільших сов, яка поступається в розмірах лише рибному пугачу. Голос у пугача потужний, звуки він видає гучні й оглушливі тихої безвітряної ночі, голос пугача можна чути на відстані в 4 кілометри. Рись, звичайна, або Рись Євразійська. Лінкс Лінкс полює з засідки, жертву доганяє двома трьома стрибками. Великих тварин, як правило, вона опольовує взимку, коли в тих копита провалюється в сніг. А великі лапи рисі дозволяють їй добре триматися на сніговому покриві. Окрім того, вона відома тим, що може полювати з дерев. Олень благородний, або олень звичайний, або олень лісовий. Цервус елафус найпоширеніший вид оленів у світі. У сильну спеку ці олені лізуть у воду, пасуться вони не безперервно, а чергують харчування із відпочинком. Для цього вони влаштовують лежанки в траві, часто на узліссях. Лось звичайний або лось європейський. Алцес Алцес. Лось є другим найбільшим за вагою савцем фауни України після Зубра і другим задовжиною тіла. Тут його обганяє цеп'як Бечачий. Їжак білочеревий, романікус. Вид савців родини їжакових. Білогрудий їжак, схожий з їжаком європейським, проте голова і боки, темно-бурі, набагато темніші, ніж горло і черевце. Їжаки часто прокладають свої мисливські стежки вздовж автодорі. Ліг в літературі описані випадки, коли їжаки формували окремі придорожні популяції. Пов'язано це з тим, що придорожні біотопи стають місцями концентрації комах із сутінковою активністю, оскільки їх приваблює тепле покриття дороги та світло машин. На жаль, завдяки цій особливості, їжаки часто стають жертвами автотранспорту. Кабан тут також на своєму місці. Концептуальна вітрина з різними типами будинків, які без жодних дозволів відгепують в природі кляті забудовники, оси, шершні та їхня братія. Так, діорама з зубром дуже крута, але ви просто погляньте на ці мініатюрні стільчики. Це ж просто міліметр зламається. Як уявиш тут, якихось малолітніх дослідників зубрів на цих стільцях, то може статися непоправне, можна вірити в красу цього світу далі. Угорі зал оздоблений мальованими фризами, на яких є низка чудових сюжетів із Споживанням бомбрами локшини альденте, наприклад, у рамках занять з рекурсії поряд з діорамою, з зубром можна скласти пазл з діорамою з зубром. Геологічні зразки відділі природи часто представлені красивими кернами. Керн це циліндричний стовпчик гірської породи, який одержують при бурінні свердловин. Він залишається у вибої свердловини при обертальному бурінні керновими коронками. У міру заглиблення свердловини керн входить в металеву трубку, що називається колонковою трубою. При заповненні останньої керн заклинюють, відривають і піднімають разом з трубою на поверхню. Керн служить основним матеріалом для вивчення геологічної будови розрізу свердловин. Низка геологічних порід представлена також більш-менш безформеними уламками, щоб геологічна експозиція не виглядала уроком геометрії в школі чи як похід у боулінг-клуб. Тут зразки сигілярії. Давнього плавуна, що, на відміну від сучасних представників, був деревом до 25 метрів заввишки та формував хащі в болотистих лісах від пізнього карбону до раннього перму. Поверхня кори цих стародавніх рослин була вкрита рубцями від кріплення листків, тому це виглядає так, що якийсь бешкетник поставив на стовбурі ряди штемпелів. Ця дивна особливість і подарувала плавуну його назву, адже слово сігілум якраз і позначає таку важливу у кожній установі річ, як печатку. Цілком можливо. Що стовбури цих дерев мали зелене забарвлення, адже у них знайдені сліди фотосинтетичних тканин. Представлено також зразок із фауною молюсків та кілька розстрів белемнітів. Шкода, що для цих викопних решток не наведено контексту і визначення. Все ж дуже цікаво, де вони зібрані та до якого роду належать. Тому, знову ж таки, це не претензія, просто дуже цікаво. Конкреція сидериту корчить себе скам'янілу автомобільну шину. Амоніт, викопний головоногий молюск. Зразок ці. Цікавий, але етикетка його безмовна. Мергель. Осадова гірська порода змішаного глинистого карбонатного складу, яка представлена переважно вапняком та глинами. Мергель містить 30-90% карбонатів, до яких належать кальцит, річчя, доломіт, і відповідно 70-10% глинистих частинок. Раніше мергелі використовували як добрива, тепер для створення цементу або ж для споглядання на них відбитка мушлі молюска у музеї. Ще один місцевий красень амоніт, але також в режимі інкогніто. Елементи з Смаматології в музеї зуби акул з періоду крейди. Тусня з кам'янілих морських їжаків. Якщо ваша вечірка не виглядає так, навіть не думайте мене кликати. Ще один дуже естетичний керн крейди. Це глауконітовий пісок, а що ж таке глауконіт? Глауконіт це мінерал класу силікатів групи гідрослюд, до складу якої входить кремній, алюміній, калій, залізо та купа всього іншого. Стара українська назва для глауконіта Зеленка. Глауконіт застосовується для виготовлення мінеральних масел та фарб, відбілювачів та як сорбент, а також для виробництва декоративного бетону і цементу у скляній промисловості. Він навіть застосовується як добриво. Ну й куди ж на Волині без бурштину? Хоч у цьому музеї очікував його побачити більше, але і ці зразки викопних решток смоли сосни чудові. Також тут є окрема експозиція для фанатів серіалу Сендмен, ну або оригінального коміксу. То вон ви які? Я думаю, ви виглядаєте трішки інакше. Корінні зуби тура з Луцького району. Тур або бик-первісний, босс примігеніус. Це вид вимерлих диких представників роду бик, безпосередньо пращур свійського бика, великої рогатої худоби, був поширений у Європі, центральній, південно-західній Азії Північній Африці. Мешкав він у лісах, лісостепу та степах. Поряд можна знайти також фрагмент його черепу, ну і роги викопного зубра, куди без з них. Запчастини тарпана Еквус ферус, ферус або Еквус гмеляні. за новітніми даними це гібридна форма давніх диких центральноєвропейських коней та домашніх східноєвропейських коней. Раніше ж тарпани вважалися предками сучасних домашніх коней. Фрагмент черепа печерного ведмедя найвегетаріанські шоу ведмедя в історії, попри те, що часто його раніше описували як кровожерливого троглодита, але він надавав перевагу боулам з авокадо та фалафелям полюванню на інших істот. Червоно-коричневого вохра, природня мінеральна фарба з оксидами залізу та марганцем, а також зразок піщаника, що в умовах нинішніх цін на яйця дуже вже нагадує такий делікатесний продукт. Хвилинка звичних поганих жартів у цьому відео. Знаєте, чому торфи не працюють у розвідці? Що не знаєте? Бо це паливна, корисна копалина. Паливна, ви зрозуміли. Включення самородної міді. Ну no, так я не придумав текст до цього експонату. Фосфорити осадова гірська порода морського походження, сформована головним чином із фосфату кальцію, а також кварцу, кальциту, доломіту, халцедону, глауконіту, карбонатів, гідрадів оксиду заліза і інших другорядних мінералів. Жовнові фосфорити це конкреційні утворення, які складаються з уламків зерен кварцу, глауконіту, кальциту та інших мінералів, які сцементовані мікрокристалічним або аморфним фосфатом. Часто фосфорити або розмалюють на так зване борошно або перетворюють хімічним способом у урощині фосфати. Хліб цього борошна не печуть, але використовують як добрива у сільському господарстві. Трішечки мамутятини тут теж є. Все, є, що треба: бивень, зуб, мамутятка та корінний зуб дорослої особини. Також є хребець та вражаючого розміру гомілкова кістка. Просто крутяк, що тут ще скажеш. Що ж, квести вирішені, всі зразки обдивлені. Коротко по відділу природи, оскільки це головний предмет мого дослідження. Він чудовий, він потрясний, він заточений саме на Волині. Це просто, просто чудово. Щоб бути об'єктивним, палеонтологія представлена слабко і невизначеними зразками, часто без вказівки збору, але я радий кожному побаченому зразку. Геологічна експозиція не дуже обширна, але естетична та цікава. Рослини варіюють від богоподібної брусниці до середнячків. І двох Фреді Крюгерів з відділу плавноподібні зоологія абсолютно шикарна, діарами неймовірно. Навіть якби на цьому експозиція завершилася, я був би потішений, але музей на цьому ще не закінчувався. Ну а потім ми пішли трішки вище. При переході між поверхами складно знайти сходинки, адже твій зір цілком і повністю поглинений цим вітражем. Далі, я, як розумію, настала черга залів, де раніше була історична експозиція, яка, очевидно, евакуйована в безпечне місце через найжахливіших істот на цій планеті росіян. Тому тут на заміні виставка робіт місцевих майстрів, у даному випадку плетених виробів різного штибу, є навіть футбольний м'яч та якийсь пташиний динозавр у режимі польоту. Окрема кімната, присвячена культу Тараса Шевченка, і містить найрізноманітніші експонати, з ним пов'язані. Щоправда, я точно не знаю, як з ними пов'язана хліборобська молодь, це навчально-виховний місячник, орган головної секції хліборобського вишколу молоді, товариство Сільський Господар, який виходив у 1934-1939 році у Львові. Тут також можна знайти кілька давніх та цікавих видань кобзаря Тараса Шевченка. У четвер, 29 вересня в Волинському краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки Мистецтво для всіх порцеляна. Захід організував Волинський краєзнавчий музей спільно з Волинською обласною радою в партнерстві з регіональним музеєм у Стальовій Волі Республіка Польща. На виставці представлено понад 150 виробів з порцеляни зі збірки Волинського краєзнавчого музею. Регіональний музей у Стальовій Волі презентував 16 банерних зображень посуду зі своєї колекції. Виготовлених у стилі арт-деко. До кожного з них був підготовлений окремий аудіогід. Виставку презентували в оновленій залі музею, яку вдалося відремонтувати завдяки проекту музеї прикордоння, простіж для інтеркультурного діалогу. За кошти Євросоюзу спеціально для цієї виставки було придбано 9 вітрин зі скляними ковпаками та з підсвічуваннями. Окрім того, для зручності людей з вадами зору біля входу буде встановлено звуковий маяк. Також працівники музею зробили моделі. Експонатів застосуванням техніки тифлографії для того, щоб їх могли досліджувати люди, які не можуть побачити експонат. Зал виглядає стильним, у ньому є гарне освітлення, тому що тут ще сказати, треба тиснути лайк та йти досліджувати музейний простір далі. Наступний доступний огляду зал присвячений УПА та боротьбі України за незалежність на початку та всередині ХХ століття. Тут є фотозона з моделлю Криївки повстанців. Представлена низка закликів того часу, які на жаль не втратили актуальності зараз, ну, наприклад, заклики про користування української мови чи щодо україноцентричного виховання дітей. Також тут вказані листівки, які адресовані жителям тогочасних східних областей, звернення до українських студентів, звернення до вчителів. Також представлено 10 заповідей українського націоналіста. У залі можна поглянути, як виглядає одяг бійців УПА. Окремий куточок це змодельований стіл чекіста, який розглядає справи борців за свободу України. Працівники музею змінили цю виставку додаванням особових справ героїв Азовсталі, які перебували чи перебувають і зараз у полоні. У залі можна побачити автентичну листівку за українську самостійну соборну державу, звернення до червоноармійців з намаганням залучити їх на свій бік, заклики до боротьби проти російської окупаційної чи так Званої радянської влади, звернення до білоруського народу та інші документи тієї доби. Також в експозиції використані елементи заблюрення фотографій із зображеннями вбитих українських героїв. Представлений також парад для передачі повідомлень морзянкою, шарж на комуністичну абстракцію під назвою П'ятилетка, неймовірні бофони, тобто замінник грошей, гроші бойового фонду, які розроблені відомим дизайнером та борцем за українську свободу Нілом Хасевичем. А також численні агітматеріали, адресовані інтелігенції, робітникам та селянам. Окремий зал оповідає про першу фазу нової війни з росіянами. У експозиції представлені важливі фотоматеріали та автентичні речі бійців, які боролися з загарбниками на теренах Луганської та Донецької областей. Наприклад, тут можна побачити прапор з воду динозаврів, фотографії, стяги, амуніція, форма захисників України, також паспорти та форма росіян, які відповідно до їхньої пропаганди в цей час участі вторгненні не брали а насправді маскувались під місцевих прибічників так званих народних республік, а іноді й не маскувались. Це вкрай важливий зал, але остання частина експозиції присвячена вже повномасштабному вторгненню. У виставковому залі представлені роботи пана Максима та його мами, які почали працювати над зображеннями для розробки дрібної моторики рук хлопця. Їхні твори продаються на аукціонах та використовуються для підтримки нашої армії. Музей зумів зібрати велику кількість артефактів цієї війни. Наприклад, тут представлені фрагменти ракети, яка влучила в Миколаївську ОДА 29 березня, фрагменти військової техніки з Мар'їнки, одяг військового капелана, тубус від Енлав. Уламок російської ракети, яка влучила в ретровіль, фрагменти гвинтокрилів з-під гостомеля, форма ритуальника ДСНС, у якій він займався усуненням наслідків ракетних ударів волинській області, маскувальна кікімора, уламок крилатої ракети з Бородянки. Уламок паливного баку літака з Луцького аеродрому та рештки ракети, яка по ньому влучила. Також у виставці представлений куточок мародера, особисті речі російських окупантів, речі, які вони активно ганебно крали на тимчасово окупованих територіях, їхні мерзенні сухпайки та інше. Загалом я вражений швидкістю та масштабом цієї рефлексії на війну від Волинського краєзнавчого музею. Вони справжні молодці та показують гідний наслідування приклад музейникам з інших установ. Ось такий от мій погляд на Волинський краєзнавчий музей. Із прикрих моментів можна зазначити лише те, що за час відвідування музею у ньому були лише ми, тобто кілька годин у топ час, ранку неділі, у всій цій величезній чудовій установі було три відвідувачі. Це дуже прикро, особливо при тому, що зоопарку цей же час був дуже наповнений. Інша відома атракція, яка є в Луцьку, це замок. Він теж просто. То кишить людьми і людьми, які активно там замовляють екскурсії, і тому мені насправді не дуже зрозуміло, чому цей день це можливо якась просто аномалія, було б так мало відвідувачів. Сподіваюсь, у цього музею попереду буде їх просто величезна кількість. Якщо вам сподобався огляд цієї установи, не забувайте вказати про це в коментарях. Ви можете підтримати також це відео Поликсом. Можете також поширити його своїм знайомим, якщо раптом воно вам сподобалось. Не забувайте про підтримку зброї. Сил України, якщо хочете, можете підтримати нас, кілька покликань на це є в описі. Ну і знаєте, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.